Зима, весна, літо, осінь. Розмаїття природи на картинах художники зобразили не лише в пейзажах. Пори року знайшли своє відображення і в портретах, натюрмортах та абстракціях. Ці картини до своєї приватної колекції Борис Резніх збирав 6 років. Починаю з 2009 року, учитывая, що в спілці художників, ну, вони не дадуть соврати, практично не було особо роботи ніякої. Я почти практично всім одразу заказала роботи «Времена года». Причому кожен мог це виразити, як хотів. Більшість цих картин ніде не експонувалися. Автори виконували їх суто на замовлення. Серед полотен і роботи рівненського художника Олександра Самчука. В його картинах пори року знайшли відображення в християнських святах. Це Різдво, це Покрова, там Пасха і Спас. Борис збирав в основному пейзажі пори року. Я йому так запропонував, давай зробимо натюрморт. І так, відповідно, християнські свята. Всі ці картини увійшли в новий фотоальбом Олександра Харвата «Мої пори року». На сторінках близько 150 знімків полотен. Презентація художнього фотоальбому та виставка картин відбулася в приватній галереї Бориса Резніка. Адже розмістити таку кількість полотен не вдалося в жодній виставковій залі. Сьогоднішній проєкт «Мої пори року» – це колекція 11 рівненських художників. Цей проєкт реалізовувався на протязі 6 років і вилився в те, що виставку картин з цього проєкту і видання альбому картин, живописних полотен. На цьому митці зупинятися не збираються і вже незабаром Олександр Харват планує презентувати новий фотоальбом «Рівнена картина художників 18-21 століття». Більшість картин із зображенням старого міста теж знаходяться в приватній колекції Бориса Резніка. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».